Не вписався у вузький поворот та влетів в огорожу. У мережі з'явилося відео нічної аварії на перехресті Аркадійського провулку та вулиці Посмітного. На кадрах видно, авто на швидкості занесло, і водій не впоравшись із керуванням та ранить огорожу житлового комплексу. Минулося без жертв. Водій серйозних травм не зазнав, а пішоходів на момент аварії на тротуарі не було. Що спричинило ДТП, Тепер розбиратиметься поліція.